Рівненчанина, який разом із товаришем промишляв крадіжками велосипедів у нашій області, міліціонери затримали під час спроби збути крадене. Дані особи – уродженці та жителі міста Рівне, раніше судимі за скоєння аналогічних злочинів. На даний час ніде не працюють та заробляють на життя, викрадаючи велосипеди та інше майно. Злодії зі стажем. Обоє вже декілька разів побували на лаві підсудних. Менше ніж за місяць вкрали у Тернополі та його околицях 15 велосипедів. На справу чоловіки виходили уночі. Двоколісники цупили здебільшого з під'їздів, необладнаних домофонними системами. Поки власники спали, зловмисники легко розрізали троси – єдиний засіб захисту, яким господарі обладнали свою власність. Пласкогубцями чи кусачками, які один із гастролерів завбачливо прихопив із Рівного. Далі здобич ховали у найближчій посадці. На ранок злодії поверталися до сховку і звідти прямували на ринок, аби якнайшвидше збути крадене. Цінили свій товар недорого – 300-400 гривень, тож крадені велосипеди довірливі тернополяни розбирали, наче гарячі пиріжки. Левову частку виручених грошей крадії одразу витрачали на оплату кімнати у готелі. На даний час затримано лише одного, а іншого встановлено, але на даний час перебуває в розшуку, але проводяться на даний час заходи для його місцезнаходження. Відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину частини 2 статті 185 КК України, тобто крадіжка вчинена за попередньою змовою групою осіб. До слова, більшість із викрадених двоколісників вже вдалося відшукати. Міліціонери обіцяють повернути їх власникам одразу по завершенні слідчих дій.